У грі з'явиться новий підхід до випуску контенту. Наступні 2 сезони будуть об'єднані спільною сюжетною лінією, яка триватиме 9 тижнів. Усі нові бійці, скіни, здібності та режими пов'язані з цією історією. Кожного тижня в грі з'являтиметься щось нове, а розвиток сюжету частково залежатиме від вибору спільноти. У парку Стар з'явилася таємнича нанолокшина, яка наділяє бійців мутаціями, наноздібностями. Як це працює? Отримавши наноздібність, ви розблоковуєте 3 варіанти посилень для свого бійця. Перед початком матчу гра запропонує вам 2 випадкові варіанти, з яких потрібно обрати один для активації. Вони змінюють характеристики: основну атаку, швидкість, супер тощо. Нанодропи. Здобути нові здібності можна буде з нанодропів. Їх даватимуть за щоденні перемоги, мегаквести, бої з босами та гру у спеціальних режимах. Кожен нанодроп містить ресурси, косметику, шанс випадіння сезонного скіна та гарантує щонайменше одну наноздібність. Іноді може випасти одразу 9. Нанометр. Кожне відкриття нанодропа заповнює спеціальну шкалу. Якщо ви зберете 150 нанодропів з усіх можливих джерел, ви гарантовано і безкоштовно отримаєте всі скіни поточного сезону. Новий легендарний боєць Норі. Реліз липень. Перший боєць народжений у Стар-парку. Дитина Кенджі Такази. Його зброя – риболовецька вудка. Основна атака має 3 рівні застосування. Швидке натискання, звичайний удар вудкою, коротке прицілювання, кидок снаряда, який пробиває ціль наскрізь, або взагалі притягує ворога до стіни. Повний заряд дозволяє Норі перестрибувати через стіни. Супер – за кожне влучання основною атакою Норі ловить рибу. Під час застосування супера він пірнає під воду і після короткої затримки завдає шкоди по області. Що більше риби він зібрав перед цим, то більшим радіусом і нищівнішим буде його ульта. Скіни першого сезону традиції та кіберпанк. З Бравл Паса ви отримаєте майстера Міко, традиційна тематика, має 2 варіації – хроматичного, вогняний та земляний майстер. Кіберпанк Джи Йонг і сучасна тематика, має 2 варіації – нано та чум. Традиційні скіни – Тікоякі на основі японської страви та боєць Беррі Файтер Беррі у вигляді єдинорога Йокай. Кіберпанк скіни – Кібершеллі, перший легендарний скін на Шеллі, Тектара та Нано Норі. Сезон 2. Вінстоук. Реліз серпень. Друга частина нашого оновлення фокусується на зеленій енергетиці та позбавленні від токсичної технології нанолокшини. Смузі. Нанодропи замінюються на смузі. Вони працюватимуть за тим самим принципом, ресурси скіни, шкала нагород, але замість наноздібностей дають злиття. Механіка злиття досить проста. Ця функція поєднує 2 ваші наноздібності. Тепер замість того, щоб обирати одну з 2 перед матчем, ви отримуєте одразу 2 об'єднані здібності випадковим чином. Новий боєць Венді. Реліз серпень. Еко-інженерка, яка створила екосистему Вінсток, виконує роль підтримки. Основна її атака випускає снаряд, який діє двояко, завдає шкоди ворогам або накладає щит на союзників при влучанні. Ульта створює найбільший щит в історії гри, який поглинає певний відсоток шкоди, що завдається Венді та її команді. Скіни другого сезону екологія та ретро-майбутнє. На Бравл Пасі ви отримуєте біотех Байрона, варіації розкопаний та володар листя. Ретро-майбутнє. Роза, варіації відновлювана та науково-фантастична. Інші скіни сезону. Посівілий Кенджі, енергійний спраут, Вінсток Грей, турбінна модель, спеціальна подія Мега-Меха-Мек, гіперзарядний скін із 2 варіаціями кольорів. Масштабні переробки балансу, бафи. 2 тріо бійців отримують тотальне переосмислення гаджетів, зоряних сил та гіперзарядів. Тріо аркади – Ріко, Брок і 8 біт. Ріко – гаджет мультибол. Встановлює автомат, який при знищенні розкидає кулі. Баф Ріко може стріляти в автомат, щоб накопичити в ньому більше куль перед вибухом. Гаджет гігантська жуйка – велика куля, що розпадається на менші. Баф усі кулі велика і менші сповільнюють ворогів. Пасівка Супер Відскік, баф кулі, що відскочили від стін, даватимуть додатковий заряд супера при влучанні. Зоряна сила роботизований відступ, баф дає ще більше швидкості, коли здоров'я падає до 10%. Гіперзаряд збільшує швидкість польоту куль і додає додаткові снаряди до основної атаки. Брок, ульта, переробка. Тепер ракети ульти слідують за рухом Брока. Гаджет, ракетні шнурівки. Тепер можна прицілюватися для стрибка. Баф дає короткочасне прискорення, якщо під час стрибка ракета зачепила ворога. Гаджет Мега-ракета. Баф при влучанні розпадається на 4 менші ракети з меншою шкодою. Зоряна сила більше ракет
Баф дає Броку швидше рухатися під час використання супера. Зоряна сила ракета номер 4, баф діяльність атаки збільшується кожні кілька секунд. І гіперзаряд додає додаткові маленькі ракети до основної атаки. 8 біт. Гаджет Cheat Cartridge. Переробка повністю зцілює станцію і дає поступове зцілення самому 8 біту. Гаджет. Додаткові кредити. Переробка. Випускає додатковий залп. Бафом ці снаряди відскакують до найближчих ворогів. Зоряна сила – посилений підсилювач. Баф станція періодично скидає боєприпаси, які можуть підібрати союзники. Зоряна сила – підключення. Баф дає прискорення в зоні дії не лише 8 біту, а й усім його союзникам. Гіперзаряд дає нескінченний боєзапас і дозволяє миттєво переривати поточну атаку новою атакою. Тріо Супер Сіті – Мех, Макс, Вольт. Мех. Переробка ульти. Тепер завдає шкоди по області під час трансформації в меху. Баф сповільнює ворогів, які потрапили в зону виклику мехи. Гаджет ящик із інструментами. Тепер ремонтує меху. Баф діє довше і зцілює союзників поруч. Гаджет іскристий болт. Мех катапультується і запускає меху вперед. Вона завдає шкоди. Баф меха залишає за собою вогняний слід. Зоряна сила силове поле. Баф дає прискорення, поки активний щит після знищення мехи. Зоряна сила важкий метал. Тепер стілює мех за кожного ворога, ураженого вибухом мехи. Баф додатково викрадає боєприпаси у вражених ворогів. Гіперзаряд основна атака мехи вибухає при влучанні. Коли мех перебуває у звичайній формі без мехи, її атаки стають самонавідними. Гіпер-супер збільшує радіус дії виклику мехи. Макс. Гаджет фазовий СУ. Тепер можна прицілюватися напрямком ривка, а баф дозволяє зробити ривок вдруге. Гаджет кросівки з фокусом тепер можна активувати телепортацію назад повторним натисканням або дочекатися кінця 3 секунд. Баф після повернення відновлює боєприпаси та стілює найближчих союзників. Зоряна сила суперзаряд тепер подовжує час дії ульти при влучанні по ворогах, а баф також накладає щит на союзників під час ульти. Зоряна сила біжи і стріляй. Баф дає додаткове прискорення при влучанні по ворогах. Гіперзаряд основна атака Макс починає заряджати ульту найближчим союзникам. Вольт. Гаджет стрибок напруги. Тепер прискорює накопичення ульти на короткий час, а баф збільшує швидкість перезаряджання набою. Гаджет силовий щит. Баф, якщо Вольт отримує шкоду під час дії щита, час перезарядки самого гаджета зменшується. Зоряна сила на максимум. Тепер атаки завжди відскакують від стін. А баф при влучанні у стіну снаряд розпадається на ще дрібніші частинки. Зоряна сила – подавати холодним. Вольт одразу відроджується із зарядженим супером, а баф отримує значне прискорення при використанні супера. Гіперзаряд перероблений. Тепер при приземленні від супера Вольт розкидає снаряди абсолютно в усіх напрямках. Додатковий баф. До основної атаки додається ще один менший снаряд, що летить слідом. Нові ігрові режими. Фут-бот. ПВЕ режим проти ботів. Знищуйте ботів-кур'єрів, збирайте інгредієнти та встигніть виконати кулінарні замовлення до завершення таймера. Кулінарна війна. ПВП-версія попереднього режиму. Дві команди змагаються на одній мапі. Хто швидше збере інгредієнти та виконає замовлення, той перемагає. Меха-охорона. ПВЕ-варіація режиму супровід. Вам потрібно доставити вантаж із їжею до пункту призначення, постійно відбиваючись від хвиль ворожих ботів. На вершині вежі. Стратегічний режим із кількома етапами. Головне правило – обмежений вибір бійців. Зігравши за певного бійця, ви більше не зможете його обрати. Якщо ви витратите всіх доступних бійців до того, як пройдете всі етапи, ви програєте і чекатимете на оновлення режиму. Система пропонуватиме пул бійців із вашого аккаунту, віддаючи пріоритет тим, хто має здібність злиття. Нові гіперзаряди та колаборації. Гіперзаряд на Старнову стає повністю невразливою під час свого ривка і отримує майже нескінченний боєзапас. Гіперзаряд на Болта. Болт повністю руйнує стіни під час дії свого посиленого супера. Ексклюзивний скін Adidas Ash. Офіційна колаборація з брендом. І скін серпневого Бравл Пасу Кібер Про. Міститиме всі етапи покращення, притаманні ексклюзивним скінам Бравл Паса. З вами був я, Ренді, побачимось дуже скоро в нових відосах. І всім па-па, з вас лайк, підписка.